Це відкрито, що, де та коли відбувається в Києві. Меріл Стріп, Емма Вотсон, Сір Шаронан і Тімоті Шаламе в легендарній екранізації всесвітнього роману. У розпалі громадянська війна в Сполучених Штатах. Четверо юних сестер разом зі своєю матір'ю чекають на повернення батька з війни. Тим часом життя не стоїть на місці. Дівчата дорослішають і їм належить приймати доленосні рішення. Одна з них мріє про театральну кар'єру, інша обожнює малювання, третя без розуму від музики. Але найбільше серед них вирізняється Джо. Вона терпіти не може стереотипи, що доля жінки – вдало вийти заміж і завжди бути поруч зі своїм чоловіком. На жаль, на думку жінок, в ті роки мало хто звертав увагу. Дуже важко було досягти чогось самій. Але Джо поставила собі за мету – зробити так, щоб її п'єси ставили на великих театральних сценах, не дивлячись на те, що вона дівчина. Історія чотирьох абсолютно різних, але навіки відданих сестер. Вони кохають, долають життєві труднощі та прагнуть відшукати свій життєвий шлях на тлі епохальних історичних подій. Що з цього вийде, дізнайтеся самі. Прем'єра стрічки «Маленькі жінки» в кінотеатрах Києва відбудеться 30 січня. П'янки, аромат любові, краса, магія, насолода, концерт щастя, Нотр-Дам-де-Парі, Київ, 14-16 лютого, Палац Україна. На вас чекає унікальний перформанс та шалені емоції. Яке ж воно життя красуні-циганки та трьох по-різному закоханих у неї чоловіків. Сім дивовижних голосів під сяйво скрипок та поезію віолончелей надихнуть вас заново пережити та знову повірити, вкотре закохатися в красу. Великий симфонічний оркестр, хор, рок-бенд. У концерті задіяно 150 артистів та більше 30 тонн світлового та звукового обладнання. Вражаюче дійство, свідком якого повинен стати кожен. Образи героїв з книги Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Обирай кохання та пристрасть, краще будь-яких слів. Купуйте квитки та насолоджуйтесь. Її по праву можна називати символом епохи і іконою стилю. Щоразу вона дивує новими неймовірними образами та яскравими шоу. До Дня всіх закоханих на вас чекає романтичний подарунок – ексклюзивний концерт легендарної Лайми Вайкуле. На сцені прозвучать улюблені хіти, а також нові пісні-співачки. Що може бути краще, ніж провести 14 лютого разом з коханою людиною під зворушливі пісні знайомі з дитинства? Кількість місць обмежена, не зволікайте, подаруйте половинці вечір в найромантичнішій атмосфері.